весь Хмельницький, він яскравий, переповнений самими добрими людьми, напевно, всій Україні. Мені дуже подобається Хмельницький, і я рада, що народилась саме тут. Хмельницький святкує 586-ту річницю з дня свого заснування. День народження міста відзначили гучним концертом. Спочатку тисячі хмельничан разом підспівували гурту «Моторола». А запалювала публіку відома ведуча Леся Нікітюк. До речі, саме її юне покоління хмельничан було раде бачити чи не найбільше. Хмельницький з днем народження! 150 країн, 200 тисяч миль у повітрі, а в Хмельницькому вперше за останні 2 місяці. Сьогодні надзвичайно страшно, я можу так сказати, виступати на сцені в своєму місті, тому що прийдуть мої сусіди, мої родичі, мої батьки, всі ті, з ким я вчилася в школі, всі ті, з ким я займалася спортом ДЮСШ номер 3, я надіюсь, я сподіваюся, що прийдуть. От, прийдуть ті люди, в яких я тарилася шмотками на базарі на протязі цих всіх років. Я дуже люблю наших людей, тому що в нас дуже люди всі гостинні і прості. І, скажімо так, так як я звідси, я тут виросла, і я їздила на тій самій маршрутці під номером 2, маршрутом Раково-Гречани. От я в принципі з народу і з народом завжди, тому мені тут, ну, взагалі приємно, і для мене всі тут рідні, і все тут рідне. Та головним музичним подарунком до Дня міста став виступ гурту «Онука», відомого своїм особливим поєднанням народних мотивів та інструментів з електронною музикою. Дійсно, велике випробування, це велика відповідальність, перш за все, і величезна честь, і дуже складно і страшно інколи не розчарувати людей, тому що мені інколи здається, що, ну, все, що на мене накладено, це більше, ніж те, чого я варта, і що від мене чекають набагато більшого, ніж взагалі я можу видати. Ми намагаємося як найможна чесніше робити, напевно, свою все ж таки справу щодо поєднання електроніки та етніки. Дідусь мій визнаний майстер народних інструментів, і з дитинства я була в такій дуже народній атмосфері вихована, багато в яких колективах брала участь, в хорах, в оркестрах, і це все була така народна творчість, можна сказати. Після 15 років я закупилася електронікою, і таким чином, коли мені виповнилося там, ну, майже 30, я вирішила ці дві музики об'єднати, але так, щоб це було не вульгарно і ні в якому разі не українською піснею в сучасній обробці, тому що це я ненавиджу, я реально, мені соромно, коли я таке чую, і коли українські народні пісні робляться в такій сучасній жахливі аранжуванні, це, ну, мені реально соромно за цю музику. Святковий концерт тривав увесь вечір, 4 години замість запланованих 3. А на площі біля кінотеатру імені Тараса Шевченка ніде було яблуку впасти. Не злякав містян та гостей Хмельницького навіть дощ. Святкування Дня міста заплановане і на неділю 24 вересня. Цього дня також обіцяють концерт та багато розваг.